У тимчасово окупованому Бердянську знову гучно. Як повідомляють мешканці, вибухи пролунали в районі захопленого рашистами заводу «Південгідромаш». Удар був настільки потужний, що стовп диму було видно за кілька кілометрів. Наразі офіційної інформації немає. Побоюючись атак українських захисників, загарбники продовжують прикриватись мирним населенням. За інформацією місцевих телеграм-каналів, протягом минулого тижня почастішали випадки завезення боєприпасів під виглядом гуманітарного конвою та маскування рашистських складів і техніки на території житлових кварталів колоній та Азмол. Бердянців просять бути максимально обережними та намагатися, наскільки це можливо, уникати місць накопичення ворожої техніки. Самодіяльністю займаються колаборанти. Так званий начальник відділу охорони здоров'я, зрадник Мірошніченко, проінспектував службові квартири медичних працівників Бердянського територіального медичного об'єднання. Після візиту окупант дав розпорядження віддати покинуті квартири тим, хто погодився на співпрацю з ворогом, повідомляє український генштаб. У Бердянську рашисти освободили один з найбільших міських ринків. Раніше Нагірний був переповнений товарами та користувався попитом серед мешканців та реалізаторів. Наразі після приходу окупантів майже усі павільйони та торгівельні ряди спорожніли. Всередині – лише поодинокі продавці сезонних овочів та фруктів. Мешканці, які не погоджуються платити загарбникам, змушені торгувати на вулиці.